Українці не є поціновувачами морозива, розповів про це президент Асоціації українських виробників морозива і заморожених продуктів Ігор Бартковський. За його словами, за рік середньостатистичний громадянин споживає близько 2 кілограмів цього прохолодного смаколика в Україні. Це на противагу понад 12 кілограмам, які з'їдає за рік європеєць. Натомість у Сполучених Штатах Америки люди взагалі не уявляють свого життя без морозива. Один американець за рік споживає більше 24 кілограмів. Утім, кажуть фахівці, за останні кілька років популярність цього десерту серед українців дещо зросла.